Одесит Андрій Доманський, який так любив русский мир, пропав безвісти. У незнакомого поселка на безымянной высоте. Інший колишній телеведучий захищає російську мову, сидячи в Європі. Ти під'їжджаєш сюди і чувствуєш себе сам настоящим буржуа, статусним чоловіком, чоловіком, який чого-то добився в цій житті. А уродженець Херсона Сергій Полунін страждає через нерозділене кохання до Путіна. Саме таке складне – це от Путіна удаляти. Колись його називали найвродливішим ведучим погоди в Україні. Проте він завжди хизувався далеко не розумовими здібностями. Як би говорю, ну я же не журналіст, нічого. Це не важно. У вас є зв'язки, а ми вас научимо. Окрім того, Олексій Дівєєв Церковний став продюсером конкурсу краси «Міс Україна Всесвіт». А напередодні повномасштабного вторгнення РФ в Україну навіть мріяв підкорити велику політику. Ну, мабуть, політика мені була б цікава. Проте велика війна зруйнувала великі плани. І тепер він намагається вражати колишньою красою оточуючих за кордоном. Хотілося так. Тишини, покої. Отак, тихо, ні слова про Україну, про агресію Росії чи про Путіна. За півтора роки Олексій вичавив з себе аж одну публікацію, та й ту у стилі російських миротворців. «Мір у мір, війни не нужна. От девіз отряда «Дружба». Церковний відкрито не засуджує агресію Росії, пише мовою окупантів, а ще відчайдушно захищає чоловічий язик під знімком з папою Франциском. То що, завтра Ватикан заговорить по-русски? Ватикан говорит на всех человеческих языках, если вы вдруг не знали. Язык, на котором я научился разговаривать русский, а не российско. Казалось бы, небольшая, но существенная разница. Так, різниця разюча. І телеведучий це прекрасно розумів ще 2014-го, коли Росія почала війну на сході України. Тоді Олексій виступив проти заборони в'їзду в Україну російським діячам культури. К чому би? Я не можу зрозуміти. Поціновувач творчості Кіркорова назвав це актом полювання на відьом. Когда я узнал о такой инициативе нынешней власти, у меня сразу возник один вопрос. А книги жечь когда начнем? Тож не дивно, что навіть зараз Олексій дружить зі зрадниками України. Серед сердечних друзів Олексія і потеряшка Света Лобода, яка звинуватила дівчину з плакатом у Харкові в підкупі і нарвалася на хейт. Однак Дівєєв заступився за подругу і пообіцяв закрити собою від куль за проданку. Не бійся, я поруч з тобою. Закрию від куль я собою. У боротьбі темряви і світла мечем буде моя молитва. А вже ж ця публікація обурила користувачів соцмереж. Ти не думаєш, що про кулі в цій ситуації писати – це блюзнірство? В цей день ми оплакуємо і підтримуємо Краматорськ, а не відбілюємо зрадників. Та доки українці оплакують своїх співвітчизників, які гинуть від російських ракет, Олексій безтурботно мандрує світом і повертатися додому не збирається. Там відсутствує комфорт. І к тому ж, по вторникам у мене пілатес. По середам і п'ятницям масаж. По суботам паті. Я на грані самоубійства. А от де зараз іще один телеведучий, Андрій Доманський, який працював на проросійському каналі «Інтер», невідомо. А вопрос, где сейчас Андрій Доманський, это первый вопрос, который возникает, когда произносишь имя Андрій Доманський. До повномасштабного вторгнення РФ в Україну одесит активно відстоював русский мир та просував кремлівські послання. І сьогодні ми не можемо дозволить, щоб вулиці наших городов називали іменами фашистських преступників, а їх портрети безнаказанно проносили в факельних шествиях по нашій столиці, де кожен метр полит кров'ю наших соотечественників. А у квітні минулого року Доманський швиденько перевзувся. Я просипаюсь, розумію, що зі мною щось не так. І навіть записав відеозвернення українською мовою. Важливо, ким ви були в минулому до війни. Хороша спроба відбілитися і забути про ті наративи, які ще вчора пропагував з екрана.
Время разорвано бомбами, ложью, предательством. В моде сомнения, верность уже не в чести. Против течения и вопреки обстоятельствам жить продолжаем и знамя победы нести. Сегодня нам очень не хватает таких фильмов. Многие из них в Украине запрещены к телевизионному показу. И это создает еще большую пустоту, которую нечем заполнить. Тепер же Андрій завбачливо продемонстрував, що його язик здатен вимовити слово «паляниця» і «полуниця». Наші волонтери, якщо потрібно, дістануть паляницю з полуниці, навіть Москву із дна моря. Але вже трохи пізно. Українці втратили довіру до ведучого. І такий, знаєш, мальчик ноль. Концерти до 9 травня вже не кличуть вести. Якщо в людей пам'яті як в акваріумної рибки, то і Доманського можна вважати патріотом. Але ця цинічна потвора роками пропагувала на Інтері руський мір. Зрозумівши, що ситуація серйозна, Доманський буквально розчинився у повітрі. Його соцмережі закриті, сам ведучий невідомо де. Максимально легкомисленен. Петарда, которая делает пш, но сгорает в течение одной минуты. Канал «Інтер» закрили, моментально зникли і його ведучі. Доманського не видно ані на українському, ані на російському телебаченні. Невже такий талант нікому не потрібен? Я такий думаю, йолки-палки, вообще, господи, що происходит? Залишається сподіватися, що Андрій саме зараз десь активно відвідує курси української мови або ж допомагає хлопцям на передовій. Проте чомусь закрадаються сумніви. Я хочу сказати спасибо всім своїм согражданам за те, що зараз весь мир і, наверное, всі ми заново відкриваємо для себе Україну. А уродженець Херсону, танцівник російського балету Сергій Полунін давно визначився зі своїми почуттями. Його серце і груди цілком і повністю зайняті бункерним дідом. Де Путін? Загалом у Полуніна 3 татуювання із зображенням російського диктатора. Перше він набив собі ще 2018-го в Британії, в день президентських виборів в РФ. Когда я делал как защиту, не знаю, русских людей и самого Путина. Бажання защищать и освобождать – це так по-руськи. Да, когда приехал в свою квартиру первую, смотрю молоток под дверью. Думаю, наверное, защищаться. Тож наляканий танцівник зробив вибір і втік від молотка до Росії. Когда я принимал эту сторону, я просто положился на свою совість. У Москві він зустрів дружину, яка народила йому 2 дітей. Їм батько-патріот дав імена Мір і Дар на честь руського міра. Але спершу ім'я мало бути іншим, винятково скрепним. Ну, я посопротивлялась на предыдущее ім'я. Там було багато різних варіантів. Це яке предыдущее? Адольф. Адольф? Мені показалося, воно таке благородне, але красиве ім'я. І головне, немає нічого спільного з нацизмом, котрий президент Росії відчайдушно шукає в Україні. Володимиру Володимировичу потрібно приймати страшні рішення, ну, як би невигідні. Але вони в итоге приводять к тому, що або він взагалі спасає как бы, планету, або він предотвращає якусь ядерну війну. Якщо у якийсь момент вам здалося, що Полунін з'їхав з глузду, то вам не здалося. Путін для мене ангел. В цілому я дуже как бы, підтримую це рухання. Ту стратегію, яку этот лідер, этот ангел. Мені приснилось, що где-то в залі сидить Путін, і я його просто вот защищаю. Звісно ж, і анексію Криму, і війну на сході України, і так звану спецоперацію танцівник балету теж підтримує. Виступає у військовій формі під патріотичне волання шамана та виходить в ефір пропагандистських програм. Конечно, вот нужен вот этот вот пинок, вот это внимание государственное, но я считаю, мы в правильном направлении. Вот. Проте усі намагання облизати кремлівського діда для Полуніна обертаються фіаско. Ну не любить його Путін.
не розділяє цього шаленого кохання та й взагалі обстрілює бабусю танцівника, яка досі у Херсоні. Артист балета Сергій Володимирович Полунін. Чого-то я його не бачу. Отаке нещасливе кохання балеруна і тирана. Ба більше, саме через це кохання тепер Полуніна не хоче бачити жоден цивілізований театр поза Росією. Відомі та навіть колись заслужені нині живуть своїм таємним життям. Але війна розставляє крапки над «і», викриває правду і показує, хто справді є героєм, а хто лише лялька, розмотавши яку нічого й не залишиться.